Я хотів би подякувати засобам масової інформації, тому що в цьому році набагато більше була інформованість абітурієнтів. А також, що може на сьогоднішній день здається трохи дивним, великому колективу найбільшого оператора державного Укртелекому, який допомагав реалізувати експеримент «Електронний вступ 2011». Ще раз висловлюю всім учасникам цього процесу щиру подяку за активну творчу роботу, за державницьку позицію і розуміння. Лише 203 тисячі випускників пройшли тестування, а загалом подали документи понад 290 тисяч. Це говорить про те, що виявили бажання майже 87 тисяч випускників минулих років. Наш вступник цього року став більше обізнаний в своїх правах і обов'язках. Я сподіваюся, що під час подання оригіналів документів це ще раз наші вступники підтвердять. Приємно відзначити, що стабільність основних параметрів умов прийому також сприяла відсутності будь-яких непорозумінь між вступником, родинами і приймальними комісіями. Окремо наголошу на обсягах прийому на бакалавра, що викликало подекуди несправедливу, образливу критику і безпідставні нарікання на міністерство. Я вже казав, якщо ми пройдемо по цифрам сухої статистики, радянські роки, 100 випускників середньої школи, 21 місце в вищому навчальному закладі. В 2007 рік 100 випускників школи, 32 місця в вищих навчальних закладах державного замовлення. В 2009 році на 100 випускників школи 35 місць в університетах державного замовлення. В минулому році 39 місць державного замовлення на 100 випускників середньої школи. І в цьому році 55 бюджетних місць. Зазначу, що при визначенні державного замовлення в умовах зменшення на 42% кількості випускників нами враховувалась перенасиченість ринку праці фахівцями з певних спеціальностей. Тому обсяг прийому за галузями знань, менеджмент, адміністрування, економіка, підприємництво було зменшено дуже серйозно на 40 з лишнім відсотків. А соціально-політичні науки приблизно від 22 до 30 відсотків. Зменшення обсягу прийому за інженерно-технічними та природничо-математичними напрямами складає від 3 до 20 відсотків, що дасть змогу не зупиняти підготовку кадрів для інноваційного розвитку, для технічного прогресу держави. При розміщенні державного замовлення в вищих навчальних закладах працювали єдині узагальнені підходи, а не якісь особистісні, як дехто намагався подати. І для ілюстрації можу сказати, що, скажімо, в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана державне замовлення скорочено на 32%. В Донецькому національному технічному університеті на 31%, в той час як Києво-Могилянській академії лише на 19%, що менше показників по країні. У Львівському національному університеті імені Івана Франка скорочено держзамовлення лише на 12%, в той час як у, наприклад, Харківському національному університеті імені Каразіна на 21%, майже вдвічі більше. Чому? Тому що в різних областях різна кількість дітей закінчила школи. Я думаю, що давайте припинимо політизацію навколо цього питання. Тому що 12% Франківського університету і 21% Каразінського говорить про те, що ніякої політики, ніякої метушні і ніякої регіональності тут не відбувалося. Шановні колеги, це говорить про те, що найважливіший етап вступної кампанії позаду, він пройшов успішно. Зараз проходить другий етап, що розпочався вчора, коли вперше знову-таки всі в однаковий час об 11 годині всі університети оприлюднили рейтингові списки. І тепер 5 днів мають родини і самі абітурієнти, їх родини, визначитись, куди вони подадуть оригінали документів. Тому що зарахування відбувається лише на підставі подання оригіналів документів, незалежно від того, як ви подавали заявку, особисто письмово чи в електронному вступі. Це я ще раз кажу для тих, хто робив закиди по електронному вступу, тому що конкурс відбувається лише на підставі оригіналів документів, а форма подачі заявки в цьому році була добровільною на вибір абітурієнта. Я дякую вам за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.